Детальніше про те, що відбувається в міській владі, поговоримо з колишнім секретарем міськради, депутатом Олександром Радуцьким. Вітаю вас в нашій студії, пане Олександре. Добрий вечір. Кілька тижнів владній верхівці Черкас триває хитавиця. Спершу про свою відставку заявив Ярослав Нищик, секретар міськради, потім заступниця міського голови Людмила Бордунос. На вашу думку, що це все означає? Ну, по-перше, сьогодні депутати не зібралися, це абсолютно зрозуміло. В першу чергу, чому? Тому що більшість, яку формував міський голова, і навколо цих депутатів він також і формував виконавчий комітет, який зараз став тріщати по швам. Чому? Ну, об'єднало цих депутатів промерської більшості тільки одне – не любов за місто, не любов до мешканців нашого міста, не проблеми соціальні – побудові, а об'єднали їх всіх бюджетні кошти. І після того, як був в цьому році проголосований бюджет, у той спосіб, який вже неодноразово ми казали, що це було абсолютне беззаконня, то на даний час ми бачимо, що вже йде недоотримання в міському бюджеті 200 мільйонів гривень. Відповідно, вони не можуть далі фінансувати ті і от ті кількості хотілки, які безпосередньо для себе напрацював міський голова Бондаренко разом з депутатами. Відповідно, вони не можуть далі, скажімо, секретар міської ради, який гарантував, що він дійсно, буде опікуватися цими всіми хотілками депутатів, він не може це зараз гарантувати. У зв'язку з цим він пішов у відставку для того, щоб не нести відповідальність, яку він взяв на себе на початку цього року. Така ж сама ситуація відбувається з заступником міського голови, тому що вона перестала контролювати взагалі все, що відбувається в департаменті житлово-комунального господарства. Чого стоїть тільки нам згадати про те, що тільки за останній місяць було виділено 10 мільйонів гривень з департаменту житлово-комунального господарства резервного фонду на придбання незрозуміло яких, може про це з вами неодноразово казали, антисептиків, які якоби закуплені для того, щоб нова якість мила в місті Черкаси зупинки і мили під'їзди в помешканнях, де проживають люди. Я для себе розумію, що йде просто воровство бюджетних коштів, і також, я так розумію, що заступник міського голови, розуміючи про наслідки, також не захотіла бути на даний час учасником, як кажуть, цих витрат. Фактично, вас позбавили секретарства, коли «Батьківщина» утворила коаліцію і «Свободу». На вашу думку, чи ще дієвий цей союз? На мою думку, цей союз зараз працює тільки, ще він залишається, тільки з тої причини, що або якщо хитнеться в один бік «Свобода» або «Батьківщина», то, відповідно, розпадеться і та мніма більшість, яка утворилася в міській раді. На даний час вона нараховує десь близько 24 депутатів, і вони настільки зараз прагматично розуміють, що до виборів залишилось 4 місяці, а їм хоч щось треба урвати. От наслідком того зараз буде прийняття скандального генплану, який дуже хочуть пропихнути найближчим часом на сесії ця більшість міської ради. Тому вони і далі будуть продовжувати ще утримувати той союз, але я так розумію, що це буде їм робитися все важче і важче. І як наслідки цього будуть торги, яких безпосередньо є учасником і міський голова Бондаренко, тільки тому, що його фракція «Батьківщина» є присутня в міській раді. Я, знаєте, єдине хочу, щоб вибори дійсно відбулися восени, тому що ще одного такого року місто Черкаси не витримає. Я не можу згадати жодного об'єкту, який був закінчений до кінця. У нас все місто перерито, у нас роботи зроблені наполовину. Згадайте, бульвар Шевченка, де лежить той же слой
він до кінця ще не закінчений, тому що треба покласти зверху вже слой асфальту для того, щоб об'єкт треба, ну, може бути зданий. Так само можу сказати про всі вулиці міста Черкаси, що вона жодна не здана. А це дуже погано, ви ж зрозумієте, що показово зараз ми бачимо, ям нема, це дуже хорошо, всі їздимо. Але якщо роботи не закінчаться, що за 2-3 роки ми просто побачимо те, що зараз вже почало відбуватися на, скажімо, таких вулицях частково, як Сумгаїцька, тільки тому, що у підрядника не вистачає коштів закінчити цю дорогу. Я абсолютно впевнений, що ця дорога була б уже давно завершена, тому що потужності підприємства вистачає, але гроші нема. Це та тактика, з якою зайшов Бондаренко зі своєю командою, що треба розпочати, показати, що ми щось робимо, а там уже, як кажуть, буде те, що буде. Тому це дуже така неякісне відношення до міста, вона може привести до таких дій, як, не хочеться навіть це слово згадувати, але це може бути таким колапсом. Якщо узагальнити всі ці події в місті, як загалом це все може вплинути на життя черкас і містян? Ну, ви бачите, що нас постійно колотить місто Черкаси, то нас зупиняються тролейбуси, то нема людям виплачувати заробітну плату. Розуміючи, що зараз у нас дійсно така є хвороба, карантин, є вірус, який він дійсно існує, я це безпосередньо можу сказати, бо моя родина це теж коснулося, то ми маємо в першу чергу звернути увагу на ті ж заробітні плати, лікарів, все, але все одно ми з цим маємо проблеми. Подивіться, якщо ми подивимося на ЖКК, ми там маємо проблему з появою цієї вже і роботою нової якості, з вивозом негабаритного сміття. Ми подивіться, от ви мені, яку б не назвали отрасль, яка стосується роботи наших комунальних заток, у нас є, повсюду є проблеми. Це може привести до того, що у нас нема зараз господаря місця, у нас керують зараз, знаєте, місто так поділили, що це відповідає, ця фракція відповідає за тролейбусний парк, та фракція відповідає за Чилуаш, а ті депутати, це все депутати більшості, там відповідають за теплокомуненерго. І у нас те, що дійсно має бути в одних руках, тому що має бути стратегія, то її просто не існує. І тому, коли міському голові задають питання, він не знає відповіді. Він, тому що він робить опір президенту. Який опір? На що він кому потрібно? Я не захищаю, не є прихильником Зеленського. Але я не розумію, чому ти поперся відстоювати то, що тебе взагалі не стосується. Розумієте? У нас дуже багато стало анархії в місті Черкаси, дуже стало багато політики. І саме погано, як наслідки, що ви питаєте, що це, будуть страждати люди. Замість того, щоб сьогодні на сесії міської ради з одного питання скликати про скасування тарифу, який новоякість на людям нав'язала, він скликає по два питання, щоб відправити у відставку там секретаря і заступника. Його більше нічого не цікавить. Це все, що встигаємо на цю хвилину. Дякуємо вам за цю розмову. Ми ж з глядачами далі пробуємо новинним випуском.